Йоу, привіт, шановні друзі, ми знову з вами. Це підйом на першому регіональному. Зоря і світанок вас вітають. Передусім дуже і дуже сумлінно і вітають стримано, адже Великий піст на дворі. І от саме про Великий піст і, зокрема, про гастрономічну його частину ми поговоримо із фахівцем. Чому? Тому що дуже багато запитань, дуже багато люди починають радити один одному, що можна їсти, чи можна замінити ті чи інші продукти. І ми хочемо вас дізнатися, хочемо дізнатися у людини, яка 100% знає. Оксана Іванова, дієтолог, сьогодні у нас у студії, наш друг підйомівських. Доброго вам ранку. Доброго утра. Ну і перше запитання, от що найчастіше, давайте розпочнемо, знаєте, з кінця, так? Які проблеми і які неоковирні ситуації можуть трапитися із організмом людини, що наслухалася різноманітних порад, різноманітних, скажімо так, своїх знайомих, друзів і товаришів? Ми не кажемо тут священників та усіх сановників, тому що ми знаємо цю позицію, позицію нашої церкви щодо Великого посту, що піст – це передусім духовний стан. Але ж багато починається у приході людей, які говорять, що це їсти не можна, це їсти не можна, це не їсти не можна. Усі слухають, і потім, що трапляється з такими людьми? Чим ризикує людина, яка може, наслухавшись різноманітних порад, відмовитися від усього? Ну, резкая смена рациона никогда к добру не приводит. Поэтому даже перед началом Великого поста необходимо уже за какой-то период времени исключать то же мясо, то же молочное, хотя бы на несколько дней. Согласно церковным правилам, это среда-пятница. То есть если человек плавно входит, то никаких резких изменений, никаких негативных процессов в организме не происходит. Если входить резко в пост, что более характерно для нашего менталитета, да, для нашего образа жизни. Как правило, это стресс для организма, поэтому обострение всех хронических заболеваний, дискомфорт общего состояния – это практически 100%. Ну, мы тут трішечки зачепили тему до ефіру, доки спілкувалися з нашою гостею. Ми із пані Оксаною говорили про те, що ну, така своєрідна в нас ментальність і така духовність. Ми от так з вогню до полум'я кидаємося повсякчас. Тиждень масляна, а потім… От масляна. Уявляєте собі, скільки було з'їдено усього калорійного, просто таки неймовірно, так, щоб запастися. А потім найсуворіший тиждень Великого посту. І це величезний стрес для організму. Щодо, скажімо так, плавності і поволі, входження поволі до Великого посту, то зрозуміло. Але найперше і найголовніше, що має знати пост, людина, яка постує, до свого раціону, яким, скажімо так, чином замінити м'ясо, замінити усі тваринні продукти і харчування. Цей список треба оголосити. Ми вже розмовляли про це, так казали, що не можна м'яса, риби, молочних продуктів, не можна того сього. Що їсти? Є гідний замінник. Так, звісно. Заміна в раціоні – це совершенно не проблема, об этом действительно просто нужно знать. Когда запрещается мясо, когда запрещается рыба и молочнокислые продукты, это в основном запрещается белок. То есть адекватная замена белка – это те же грибы, они очень насыщены белковыми фракциями, да? Это орехи, причем любые виды, это соевые продукты, это все считается растительный белок. То есть организм в течение Великого поста будет получать белок и не страдать. Угу. А крім цього, наприклад, тому що їсти, в принципі, одні гриби, ну це дуже важко для організму. Я мала в виду білковий спектр. Так. Все остальное, углеводи і жири, вони ж розрішені. Чи треба щось збільшувати у раціоні? Я ось до цього, наприклад, фруктів, так? Тобто ми їли м'ясо, ми їли рибу, а тут тільки, там, наприклад, одні гриби, чи треба збільшувати щось інше вживати, крім белка? Ну, помните, чувство голода, оно уже в любом случае заставит что-то увеличить. Туда можно включать фрукты, можно включать овощи. Пожалуйста, каши. Это продукт, который достаточно сытный. Поэтому... Щодо наслідків для людей, які постують задля схуднення. І чи з наукової точки зору, з точки зору дієтолога, це правильно і, ну, можна досягнути результату? Пост нельзя рассматривать как диету.
Это ограничение, это действительно в первую очередь какие-то духовные моменты, а уже после идет как проявление ограничения духовного и воспитание в себе силы воли о том, что дух все равно сильнее тела, тогда идет ограничение в питании. То есть пост – это не диета, это образ жизни людей. Які секрети мають дієтологи, аби, скажімо так, організм і уяву трішечки надурити? Ну там, великі, маленькі тарілки. Візуалізувати там щось. Я з'їла цю рибу, все. Якимось чином. Тому що насправді все розпочинається із голови, а не стільки від, скажімо, наших травоневих апаратів. Дійсно, процес пищеварення, як ні странно, починається в носу. Тобто, коли ми слышимо запах пищі, у нас починається виробка уже пищеварительних соків. Тому, дійсно, є така позиція, коли йде во внимание учет розміра тарелки, да, когда на маленькую тарелку мы кладем какое-то определенное количество продукта, оно совершенно по-другому смотрится, чем это будет подано на большом блюде. Вот, если цвет тарелки синий, бордовый, то опосредованно через головной мозг идет чувство быстрого насыщения, поэтому белые тарелки, большие светлые тарелки, они нам продлевают чувство голода. Серьезно? Да. Меняем цвет посуды тоже имеет значение. Поэтому очень много таких вот всяких нюансов, которые действительно гасят. Ну и знаете, еще одно запитание щодо посту. Мы відсиділи пост. Відсиділи пост. Відкинулися, шановні друзі, скажемо одразу на Великдень. А потім починається Великдень, я до цього. І потім ці калачики, яйця варені, там якась шинка, ковбаса, сир. Ну, тут треба також себе стримувати, що потім після такого, ну, невеликого голодання ми не наїлися, і потім нам не було погано, правильно? Правильно. Как правило, после больших праздников у докторов прибавляется работы. Потому что вы чувствуете это на себе? Да, это очень видно. Да, у пациентов появляется гораздо больше. Практически все начинаются, прием начинается с фразы «Ну вот была Пасха». И вот все погрешности, которые можно было сделать, от которых мы в течение 40 дней люди воздерживались от каких-то продуктов, это все считается долгом съесть в течение первых суток Пасхи. Тяжело. Это зачастую заканчивается трагически, поэтому изо всех сил стараемся себя сдерживать. Провокують які захворювання, саме ось такі непомірні перепади і різкі зміни раціону? Это обострение заболеваний желудочно-кишечного тракта, ухудшение состояния пациентов с сахарным диабетом, ухудшение состояния пациентов с гипертонической болезнью. Ну, тобто не весело, можна так сказати, після того, як ви будете неправильно куштувати, чи неправильно щось замінювати, чи змінювати порції. Тобто треба, мені здається, найголовніше духовно підходити до посту і розуміти, що можна очистити свій організм, саме починаючи з голови. Правильно? Да. Правильно? Скажіть так, все. На позитиві. На позитиві давайте завершимо нашу програму. На позитиві завершили. Насправді дуже приємно, що ви сьогодні... Ніхто не буде хворіти. Що ви сьогодні на нас прийшли, тому що насправді, коли люди звертаються безпосередньо до столу і, скажімо так, розуміють, що їм це потрібно з'їсти, потрібно розуміти, що все ж таки є певний нюанс у їжі. Це певний ритуал завжди був у людей усіх народностей, усіх ментальностей. Це завжди певний, скажімо так, певна духовна, скажімо так, своєрідна, чудова нива, не пак, не ора, не поле, шановні друзі. Але насправді потрібно лише розуміти, що їжа – це лише паливо для того, аби наш організм ходив, їв, радів життю і працював, насолоджувався своєю роботою. Дякуємо, що прийшли. У будь-якому разі нам дуже приємно. До речі, таке запитання, воно вже не стосується теми нашої. Гадаю, хто ви за гороскопом? Хто ви за гороскопом? Рак. Шановні друзі, літо. Якщо ви рак, вам було цікаво. Якщо ви усі інші знаки зодіаку, вам буде іще цікавіше. Тому що зараз, після такої бесіди з дієтологом, наші поради від астролога.